граничні розміри надбавок для вчителів встановив Кабінет міністрів. Про це сказала міністр освіти Лілія Гриневич. Нижня межа надбавки має складати не менше 5%, максимальна – від 20 до 30. Учителі шкіл, в яких навчання в початкових класах здійснюється за стандартами нової української школи, а також вчителі української мови і літератури шкіл з навчанням мовами національних меншин, мають отримувати надбавки не менше 20%. На Закарпатті шукають потенційних батьків-вихователів. Патронат над дитиною – нова послуга підтримки сімей з дітьми, які потрапили у складні життєві обставини. Вона передбачає тимчасовий догляд, виховання та реабілітацію малечі. Патронатним вихователем може бути громадянин України, який має досвід виховання дитини та відповідні житлові умови. Строк перебування особи у патронатній сім'ї не перевищуватиме 3 місяців. Розмір грошового забезпечення за надання цієї послуги – 5 прожиткових мінімумів для працездатних осіб на місяць. Детальну інформацію про послугу «Патронат над дитиною» можна отримати в центрах соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді за місцем проживання. В Ужгороді розпочалася приписна кампанія та укладення декларації між пацієнтом та сімейним лікарем. У місті працюють 8 амбулаторій сімейної медицини в усіх мікрорайонах. Кожен може обрати свого лікаря незалежно від місця проживання та реєстрації. Педіатр або терапевт буде опрацьовувати 80% медичних звернень пацієнта одразу в амбулаторії. Це базові обстеження, аналізи, лікування гострих та хронічних станів. Сімейний лікар за потреби направляє пацієнта на лікування до спеціалізованого закладу. При цьому держава покриває всі витрати. Інформація про стан здоров'я пацієнта зберігатиметься в електронній системі e-health. При зміні лікаря всі дані про пацієнта будуть доступні іншому фахівцю. Укласти договір із сімейним лікарем потрібно до 30 червня цього року. Міністерство охорони здоров'я радить вступникам медикам пройти пробне ЗНО. У відомстві зазначають, цього року буде перша вступна кампанія, де застосовуватимуть поріг оцінювання 150 балів для медичних спеціальностей стоматологія, медицина та педіатрія. Нагадаємо, реєстрація учасників пробного ЗНО розпочалася 9 січня і триватиме до 31 січня. Цього року вартість складання одного пробного тесту коливатиметься від 129 до 137 гривень залежно від регіону проживання учасника. Уряд розробив концепцію збереження та розвитку висококолійних залізниць. Документ передбачає створення сприятливих умов для залучення інвестицій, вдосконалення системи управління, забезпечення функціонування і доступності послуг для всіх суб'єктів господарювання. Нагадаємо, протягом минулих 2 років голова Закарпатської ОДА Геннадій Москаль неодноразово звертався до Кабінету міністрів з проханням вирішити питання відновлення Боржавської висококолійки як унікального туристичного об'єкту області. Нова концепція передбачає вирішення проблеми збереження існуючого та перспективи оновлення рухомого складу, утримання в належному технічному стані інфраструктури висококолійних залізниць. Фестиваль «Червене вино» триває в Мукачеві. Розпочався він 9 січня, а офіційне відкриття відбулося 11-го. Валентина Бабкіна відвідує «Червене вино» щороку. Розповідає, за 23 роки він розрісся, змінив локацію та обріс традиціями. Колись воно починалося з єдиної малесенької табуреточки, з маленьким стаканчиком, перший. Змінився дуже на краще, величезна культура споживання вина. Люди вже розуміються, що вони шукають, що вони хочуть тут знайти. Фестивальне містечко заповнене туристами зранку. Я хочу приїхати сюди знову і знову. Ми тільки прийшли, ну вже я, ой, дуже добре вино. Кожен має свій присмак, але дуже мені подобається, коли я чую виноград. Взагалі, коли осінь починається тільки, знаєте, і виноград у дворі, оцей перший запах. От він неймовірний, навірно. От і я от його почула в кожному вині. Винороб Олександр Пауш готує на фестивалі кілька видів глінтвейну. Королівський білий, козацький, котрий можна придбати за 25 гривень, та антикризовий – за 20. Горячий глінтвейн, він взагалі лічебний, впливає на здоров'я, особливо для тих, хто має простуду. Простуду і такі різні зимні захворювання наші. Придбати літр вина на фестивалі можна від 80 до 200 гривень. Ціна залежить від сорту напою. Мешканка Бобовища Марія Шаленик пропонує відвідувачам 7 видів вина. Сухі, напівсолодкі, десертні. Саме краще в нас це є чорний принц, сорт винограда, одеський чорний, або трамінер розовий мускатний. Вино називається «Троянд Закарпаття». Минулоріч фестиваль довелося продовжити на 2 дні. Чи повториться це у 2018 році, залежить від кількості відвідувачів, каже організатор. 3 роки поспіль він проводиться в цьому парку «Перемога», спеціально облаштованому містечку. Цього року беруть участь 40 виноробів, кращих виноробів, яких журі відбирало на цей фестиваль. І 16 харчових будиночків, де представлена кухня закарпатська, автентична. Вхід на фестиваль вільний. Розпочинають продаж вина з 11
11-ї дня та завершують о 22-й годині. Триватиме фестиваль до недільної ночі. Щедрі люди веселі. Напередодні свята Старого Нового року в Атріумі ОТА в Ужгороді відкрилася виставка художників та скульпторів, кожного з яких звати Василь. 12 митців представили понад 40 робіт. Мальовничі пейзажі, портрети, скульптури та різьбу по дереву представлені на виставці «Щедрі люди Василі». Художник Василь Дуб на своїх полотнах зображує закарпатські пейзажі. Потепліло – це робота буквально свіжа, свіжесенька. І то прямо тут, де в мене майстерня в Костино, так, от такий вид десь там він і є. Але це миттєвий такий сонячний день. То мене вразило, я буквально за 2 годинки зробив цю роботу. Скульптор Василь Роман на виставці представив 3 свої роботи. Жию з роботами. Я міняюся і видатися, що робота вже могла б це теж змінити. І то мені немає внутрішнього бар'єра, щоб більше не вступити в роботу. Все мені цікаво, з нею ще маленько знайти нові змісти. Важливо було підібрати із тих много робіт, вибрати 3, щоб одна до другої найліпше пасували. Вибралися білі, хоч з снігу, щоб зима була маленька, хоч позначена білим кольором. Мета заходу – зацікавити закарпатців мистецтвом у святкові дні, каже організатор Борис Кузьма. Ідея проведення цієї виставки виникла у мене зразу після Нового року, 1-го числа. І я чомусь подумав про те, що після колядів, коли всі будуть насищені цим святом, непогано би зробити таку виставку. У нас багато Василів. Ми нарахували 14 Василів. Чому би їх трошки не розбудити після колядів? Відвідати виставку «Щедрі люди Василі» можна в Атріумі Закарпатської ОДА до 20 січня. З 12 січня на Закарпатті починається пониження температури повітря. Вночі в горах – до -5-6 градусів, на рівнині – до -2-3. До 16 січня холодний період буде посилюватися. Продовж цих днів опадів не буде, кажуть у гідрометеорологічному центрі. 13, 14, 15 і навіть 16 січня мінімальні температури в горах будуть спостерігатися до -10-11 градусів. На рівнині, відповідно, це буде -4-7 градусів нижчі температури. Дені досить таки будуть теплі все-таки залишатися. На рівнині території повітря буде прогріватися в день до +3-4 градусів, а в горах близько нуля. Інформаційна програма вчасно змінює час виходу в ефір денних випусків. З 15 січня дивіться новини о 13:30 та о 17:00. Підсумковий випуск в ефірі, як завжди, о 19:00. Не пропустіть.